Село Кострино хоч не багате, але і бідним не назвеш, каже голова села. Із заправками не пощастило, втім не акцизом єдиним. Тут живуть за рахунок інших надходжень із бюджету. Бюджет сільської ради поповнюється за рахунок земельного податку, податка на нерухоме майно. Це такі податки, які з іночинного законодавства, малі податки з іночинного законодавства у нас приймають. У нас на території сільської ради є 4 бази відпочинку. Кошти виділяють на все потрохи. По можливості латають дороги, беруть участь і у європейських грантах на умовах співфінансування. Ми зробили вуличне освітлення на суму 160 тисяч. 20% сільська рада, а другий громада 10% і всі кошти, другі були за єврогрант. Та грошей ніколи достатньо не буває. Багато робіт з благоустрою ще потрібно виконати. Якби вдалося об'єднатися кільком селам, надходжень вже до спільної скарбниці стало б набагато більше. До тої територіальної громади будуть уходити по перспективному плану Солянська сільська рада, Костринська сільська рада, Міщанська сільська рада і Лютянська сільська рада. Лютянська сільська рада – то велика сільська рада, і вони ставлять за мету, що вони не можуть заприєднувати, наприклад, великого села до малого села. Але у нас, як кажуть, природно склавшися така ситуація, що ми ближе 15 кілометрів до районного центру. Варто покращувати інфраструктуру і в сусідніх селах, адже дороги тут не в найкращому стані. В селах Костринська Ростока, Вишка та Люта автошляхи не бачили ремонту вже давно. Втім, в цих селах об'єднуватись не поспішають. Тут 12 депутатів, там 4-5 схвалюють це об'єднання. Якщо взяти Люту, Вишку, Костринську Ростоку, Кострино, то найбільше то податків збирається у Вишці з тих усіх сільських рад. А якщо буде то об'єднання, то центр громади буде в Кострино. Поки за об'єднання лише Костринська громада. Голова цього села каже, це пішло б на користь і іншим населеним пунктам. Не бачить підстав для тверджень, що кожне село буде тягнути ковдру на себе. Адже кількість депутатів громади буде пропорційною до кількості населення кожного села. Депутати від кожної громади будуть відстоювати свої інтереси, навіть своїх територій. Їх буде більше, і вони будуть, як кажуть, приймати всі рішення сесії виконкому в користь, будемо говорити, даних якихось питань. Тож, очевидно, попереду ще чимало обговорень та громадських слухань. Втім, яке рішення приймуть місцеві жителі, покаже час.